В Ангелу Меркель поцілили помідорами, коли вона виступала з промовою у Гейдельберзі в рамках своєї передвиборчої кампанії. Кілька бризок від томатів потрапили на костюм Меркель і ведучу, яка стояла поруч із нею. Канцлерка відреагувала спокійно, передала ведучій хустку. Хто це вчинив, невідомо. Нагадаю, вибори у німецький парламент пройдуть 24 вересня.